Y el Señor le preguntó a los 12 discípulos, І Ісус питався в 12 апостолів: ¿queréis ir vosotros también? може ви хочете вже піти? ¿Recuerdan? Пам'ятаєте? Pero lo que no dijimos es lo que dijo el apóstol Pedro. Але ми не сказали те, що сказав апостол Петро. ¿A quién iremos, Señor? Tú tienes palabras de vida eterna. До кого ми можемо йти, Господь, якщо тільки ти маєш слово життя? So, a ese Jesús es al que siempre podemos ir. Отже, це той Ісус, з яким ми можемо завжди йти. Ahora busquen Lucas. Давайте Seguimos знайдемо leyendo en Lucas. Луки, Lucas capítulo 2. другий розділ. Vamos a leer 4 versículos. Прочитаємо 4 вірша. Lucas capítulo 2, verso 48. З 48-го вірша. ¿Lo tienen? Señor Jesús dice que cuando predicaba en el templo o en la sinagoga, Говориться про те, що коли Ісус Христос проповідував в храмі або в синагогі, puesto en pie, alzaba la voz. Він Verso 48, cuando le vieron, no estoy. Verso 29, perdón. Ahora, Señor, despide a tu siervo en paz, conforme a tu palabra, 29-й. porque han visto mis ojos tu salvación, la cual has preparado en presencia de todos los pueblos. Amén. Luz para revelación a los gentiles y gloria de tu pueblo Israel. Gloria a ti, Señor. Y José y su madre estaban maravillados de todo lo que se decía de él. Que el Señor bendiga su palabra a nosotros. Vamos a inclinar nuestros rostros en reverencia al Señor. Me acompaña en el Espíritu en oración. Bendito Dios y Padre nuestro, te damos gracias, Señor, por el privilegio que tenemos de estar hoy en tu casa. Este es el día del Señor, este es tu día. Oh Señor, ayúdanos a tratarlo como tal. Límpianos, purifícanos con hisopo y seremos limpios. Lávanos y seremos más blancos que la nieve. Haznos oír hoy gozo y alegría, y se recrearán los huesos, algunos de ellos que has abatido. Oh Señor, esconde tu rostro de mis pecados y borra todas mis maldades. Crea en mí, Señor, un espíritu noble. Padre Santo, háblanos. Te lo pedimos en el nombre precioso de Cristo Jesús. Amén. Амінь. Tomen asiento, hermanos. Estamos en las Navidades Ми зараз святкуємо Різдвяні свята. y para muchos de nosotros hablar de la venida de Dios en Cristo І для більшості нас говорити про прихід Ісуса Христа es precioso. Amén. – це дуже радісно, це чудово. Jesús ya había nacido 8 días antes de cuando lo trajeron al templo. А Ісус народився за 8 днів до цієї розмови, яка відбулася в храмі. Y ahí lo encontramos en lo que hemos leído, parte de lo que hemos leído anteriormente en Lucas 1, del 26 al 38. І те, що ми бачили або прочитали, це те, що також могли читати з Луки з першого. El pesebre, los pastores, los ángeles, todo lo que ocurrió en el nacimiento, todo quedó atrás. Ми бачимо, що все, що відбувалося під час його народження, все воно відставилося назад. І зараз вже розмова в храмі. Este texto señala un momento especial en el comienzo de la carrera de Jesús. Цей текст, він показує особливий момент або початок особливого життя Ісуса Христа, Його служіння. En este octavo día, el día 8,
había varias tareas que tenían que hacer. Tenían que llevarlo al templo y ponerle el nombre. На восьмий день потрібно було зробити дуже багато роботи. Потрібно привезти в храм, потрібно було зробити обрізання, дати ім'я, дуже багато що. Iban a dedicarlo como estaba escrito en la ley. І треба було виконати той закон, який був написаний. Y no fue, podríamos decir que fue una dedicación normal, pero tenía todo menos normal. Але і ми можемо сказати, що це були події нормальні, але вони відбулися ненормально. Porque el nacimiento de Jesús no fue normal. І його народження не було нормально. María no concibió a Jesús normalmente. Марія не отримала Ісуса в звичайному So la народженні. dedicación que iban a presentar a Dios, al bebé, no era normal. Його представлення Господу і посвячення не було нормальним. Pero todo estaba siendo hecho conforme a la ley de Moisés. Але все відбувалося згідно закону Мойсея. Dice que todo varón que abre la matriz debe de ser presentado, dedicado a Dios. Написано там, що кожен чоловік, який вийде із жінки, Y повинен бути debería de представлений Богу. ofrecer un cordero de un año. І потрібно було принести в жертву одне ягня однорічне, Llevarlo al templo, привезти в храм. además de un palomino y una tórtola. Потрібно було принести хоча б одну голубку або одного Eso es горобчика. según Levíticos capítulo 12, versos del 6 al 8. Це згідно Левитів. Pero ahí hacía espacio el Señor Але Бог зробив там місце. para aquellos que no tenían, como dicen algunos, mucha pasta. І Бог зробив таку можливість для бідних, тих людей, які не мали грошей. So, si eran pobres, Якщо вони були бідні, el Señor les permitía llevar 2 tórtolas o 2 palominos. тоді можна було не приносити ягня, а треба було принести 2 голубки або 2 горобчика. Por eso, si leemos todo el capítulo, vemos que María y José eran pobres, Коли ми читаємо до цей другий розділ, ми бачимо, що вони були бідні. porque llevaron solamente 2 tórtolas o 2 palominos. Вони привели тільки 2 пташечки, принесли на пожертвування Господу. Ellos esperaban una ceremonia normal, al igual que los demás. Por ejemplo, como nosotros presentamos los padres de Mijael y Diana, y luego el hermano Chano y la hermana Yadira ellos presentaron a Miguel Ángel, y el hermano Chano y Yadira presentaron a su bebé, que se llama Haitiana. Now, nosotros no, una dedicación pues normal y corriente. І вони очікували на те, що відбудеться звичайне посвячення Господу, так як ми бачили наші брати і сестри, і Міша з Даяною, і Чан з дружиною приносили. Це мало бути нормально. Pero esta dedicación era especial. Але саме ця подія була особливою. Esto era el Hijo de Dios. Це був Син Божий. No es que Jesús fue su comienzo ahí, cuando nació. Це не значить, що Бог утворився тоді, коли він народився. Muchos creen eso. Багато людей вірять в те, що Ісус почав свою історію тоді. Pero Jesús no comenzó su vida ahí, Ісус Христос не починав життя своє в той момент. porque Él estaba en la creación con Dios el Padre y el Espíritu Santo. Тому що він існував завжди і був навіть спочатку творіння світу. So, aunque mucha gente cree que ese es el comienzo de Jesús, Але навіть не дивлячись на те, що багато людей вірять це, що eso no es cierto. це неправда. Porque si miran en Juan capítulo 1, Але якщо подивитися в Івана, 1 розділ, 1 вірш, verán que ahí enseña que Jesús era Dios y que era el Verbo y que fue el Creador. і там ми можемо побачити, що Ісус – це є Бог, який є Словом, і це Слово творило світ. También queremos destacar esta mañana que en este pasaje І ми хочемо побачити зараз в цій ситуації, в цій історії,
vemos el trabajo de la Trinidad también. Також ми бачимо працю в Троїці, Lo mismo que en el bautismo del Señor Jesús. так як і відбулося під час хрещення Ісуса Христа. ¿Recuerdan Jesús bautizándose por Juan en el río Jordán? El Espíritu Santo desciende en forma de paloma en Jesús y Dios el Padre desde el cielo pronuncia estas palabras. Este es mi Hijo amado en el cual tengo complacencia, a él oír. Пам'ятаєте, як відбулося хрещення? Ісус Христос прийшов до Івана, і під час цього Дух Святий явився в голубі, прозвучав Божий голос, який сказав: «Це є син мій улюблений, в якому моє благовоління». Vamos a leer unos cuantos de versículos del capítulo 2, desde el verso 21. Давайте почнемо кілька віршів із другого розділу, починаючи з 22 вірша. So, si tienen sus Biblias, pueden seguirme desde el verso 21. З 21 вірша можете слідкувати за мною. Dice, cumplido los 8 días para circuncidar al niño, le pusieron por nombre Jesús, el cual había sido puesto por el ángel antes que fuese concebido. En el capítulo 1, el verso 31. Y cuando se cumplieron los días de la purificación de ellos, conforme a la ley de Moisés, le trajeron a Jerusalén para presentárselo al Señor. Como está escrito en la ley del Señor, todo varón que abriere la matriz será llamado santo al Señor. So, ahí demuestra también una cosa que podemos tomar nota, es que dice que abrió la matriz, porque la matriz estaba virgen. Тут важливий момент також, що треба зауважити, що та дитина, яка відкрила вихід жінки, чому? Тому що Марія була дівою, вона була дівственницею. Ella, cuando una mujer da a luz, ya no es virgen antes de dar a luz, porque ha habido una unión del esposo. Будь-яка жінка, коли народжує, вона вже не є дівственницею, але в випадку Марії вона була дівственницею. Pero en el caso de María, ella no tuvo contacto con ningún varón, sino que el Espíritu Santo, por gracia del Espíritu Santo, engendró. Тому це була надзвичайна подія, бо Марія завагітніла через Духа Святого, без чоловіка. Ahora el bebé abre la matriz, ya no es virgen. І коли вже дитина вийшла з неї, вона вже перестала бути дівственницею. Continuamos en el verso 24, dice, y para ofrecer conforme a lo que se dice en la ley del Señor, un par de tórtolas o 2 palominos. Y he aquí había en Jerusalén un hombre llamado Simeón, y este hombre, justo y piadoso, esperaba la consolación de Israel. Amén. Estamos a nosotros esperando una consolación. Amén. Hay una consolación que le espera a todo aquel que es renacido de nuevo. Thank you, Lord. Ми чекаємо того визволення, яке нам має приготувати Господь, чи ми зайняті своїм чимось. Тому що дуже важливо чекати визволення від Господа. Y es la consolación, en inglés decimos the great hope, la gran esperanza. І Amén. це визволення в англійською мовою направляється як велике очікування, велика надія. La esperanza de que este Jesús, este bebé, ya no es un bebé, es nuestro Rey y nuestro Salvador. Amén. Надія і очікування того, що Ісус Христос, цей маленький дитинка, це вже не просто дитинка, це Бог, який нас спасе. El cual esperamos su regreso en las nubes. Тому ми очікуємо нашого підхоплення на небеса. Eso sí que será un día para celebrar. Тому це буде особливий день для святкування. Simeón esperaba la consolación de Israel, ¿ok? Y la consolación de Israel era que esperaban al Mesías, Amén. profetizado en todos los profetas Amén. y sobre todo en Isaías. Amén. Цей чоловік Семен, він очікував визволення і потіхи для Ізраїля. Того потіхи, яку чекали всі євреї, і про яким говорилися всі пророки до цього. Si miran, si estudian Isaías, al profeta Isaías,
está por todos los capítulos. Hay algo del futuro Mesías. Дивіться, якщо глянути в Ісаї, пророка Ісаї, то так практично в кожній главі говориться про прихід Спасителя So, Месії. luego Israel esperaba al Mesías. Тому Ізраїль чекав Месію. Todos los judíos, Всі євреї цього робили. pero no como Simeón. Але не так, як цього робив Симеон. Podemos estar todos los que estamos hoy en el culto, І ми також можемо чекати всі, які тут зібрані. pero no todos están esperando con gozo la venida del Mesías de vuelta a buscarnos. Всі ми можемо тут знаходитися, але не всі ми чекаємо прихід Ісуса Христа з радістю. Eso va más lejos que asistir a la iglesia. І це буде набагато далі, ніж прийти просто на зібрання. Veamos lo que dice sobre este gran hombre, Simeón, Давайте подивимося, як описує Слово Боже Симеона. que no era profeta, Він не був пророком, ni era un apóstol, не був апостолом, pero tenía algo que ninguno de los otros tenía. але він дещо мав, що не маємо ми. Mire, continuamos en el versículo 25, 25. y dice, era hombre justo y piadoso. ¿Qué nos quiere decir justo? Que era justo con sus vecinos, con sus jefes, con sus hermanos, era justo con todos. Написано, що він був людина праведна і благочестива. Праведна, що це значить? Що він був добрим, праведним і з братами, і сестрами, і сусідами, і співробітниками, завжди і всюди. Era piadoso, Він був благочестивим, tenía una gran fe. мав велику віру. Él esperaba realmente ver al Mesías. Він постійно очікував прихід Ісуса Спасителя. ¿Lo espera usted verlo personalmente, hermano? Чи ви чекаєте прихід Ісуса Христа? Me Кожен temo із que no вас. todos pueden decir amén. Надіюсь, що кожен із вас може сказати амінь. Pero usted puede tomar la decisión hoy de poder decir amén. Amén. Але ви маєте право вибрати сьогодні, чи ви будете говорити амінь і очікувати. Era justo y piadoso, esperaba la consolación de Israel. Людина праведна, благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. Pero fíjese la última frase. Подивіться на останню фразу. El Espíritu Santo estaba sobre él. І Дух Святий був на ньому. Yo podría decir que más de uno aquí sé que el Espíritu Santo posa sobre usted. Я точно знаю, що багато із вас може сказати, на мені Дух Святий знаходиться. Pero debería de posar sobre todos, Але має бути на всіх. porque Dios no da el Espíritu por medida. Тому що Бог не дає Духа Святого частково. Pero para eso tiene que haber un cambio, Але для цього має бути певні зміни. tiene que haber un renacimiento de nuevo. Має бути друге народження, відновлення згори. Juan capítulo 3, versículo 3. Івана 3:3. Tiene que ser transformado en una nueva criatura. Має змінитися на нове творіння. Usted puede ser hecho una nueva criatura hoy. Ви можете бути сьогодні новим творінням Божим. Segunda de Corintios capítulo 5, el verso 17. Dice que las cosas viejas quedaron atrás, pasaron. Y ahora todas son hechas nuevas. В 2 Коринтянам 5:16 написано, що всі старі речі були закинуті назад, і зараз ми всі творіння нове. Cuando usted realmente es renacido o renacida de nuevo, Тоді, коли ви насправді переродилися, народилися згори, usted es una nueva creación, то ви вже є новим творінням Божим, hecha por el Espíritu Santo. зроблена Духом Святим. Y ahora, sí, ahora va a haber un cambio. І зараз дійсно ви вже є змінені, ви вже є нові. Su corazón no va a pensar igual, Ваше серце вже не буде думати так, як раніше. ni su cuerpo tampoco. І ваше тіло також зміниться. Porque muchos dicen, oh, Dios solamente mira el corazón. Багато людей кажуть, Бог дивиться тільки на серце. Eso es parte verdad, Це лише часткова правда. porque Dios mira también el cuerpo. Тому що Бог дивиться також і на тіло. Porque nuestro cuerpo es el templo del Espíritu Santo. Тому що наше тіло – це є храм для Духа Святого. Y tiene que verse un cambio. І має відбутися переміна. La iglesia tiene que ver un cambio.
Церква має En mí. побачити зміну в мені. Y en usted si profesa ser convertido a Cristo. І у вас, якщо ви навернулися до Господа. Pero no es cierto que no se ven todos. Але це правда, що не всі побачать. Las iglesias están llenas hoy, domingo. Зараз багато церков є наповнені в неділю. Pero ¿sabe qué? Але знаєте що? Jesús está fuera de las iglesias, de muchas iglesias. Але Ісус знаходиться зовні, де багатьох церков. Ellos podrían decir, pero nosotros predicamos la palabra de Dios. І вони можуть сказати, але ми ж проповідуємо Слово Боже. Sí, Так? pero Cristo está fuera. Але Ісус знаходиться зовні. Por eso a la iglesia de la Odisea en el Apocalipsis capítulo 3, В об'явленні написано в 3 розділі про одну церкву. si alguno abre la puerta, mi Padre y yo entraremos a él y haremos morada con él. Ісус каже, якщо я стою і стукаю, якщо хтось мені відкриє, то я зайду, і я, і мій батько, і ми будемо мати вечерю з ним. Eran creyentes, І це він говорить до віруючих. pero Cristo estaba fuera de ellos. Але Ісус був зовні їхнього дому. Esto no es religión, hermanos. Це не релігія, брати. Esto es tener vida o tener muerte. Це значить мати або життя, або бути мертвим. En el verso 26 dice, У вірші 26 y le había sido revelado por el Espíritu Santo que no vería la muerte antes que viera al ungido del Señor. ¿Por qué le había revelado a este hombre que no era un profeta ni era un apóstol? написано, що Бог йому через Духа Святого відкрив. Чому, як ви думаєте, Бог відкрив йому, який не був ні пророком, ні апостолом? Porque este era un hombre especial, no porque fuera especial de que Dios lo hubiera hecho especial, sino porque era un hombre que con todo su corazón creyó en Dios en el Antiguo Testamento y estaba esperando al Mesías. Тому що цей чоловік був особливий не тому, що він народився особливо, а тому що De він corazón. по-особливому любив Бога від цього свого серця. І він був посвячений Богу. El resto de los judíos estaban esperando a un Mesías que libraría del imperio romano, de la presión romana a Israel. І всі останні євреї, вони чекали іншого визволителя, той, який звільнить від римлян, від їхнього... Pero ellos no habían escudriñado al profeta Isaías. Але це було дуже странно, тому що Lo вони не habían pasado досліджували por Ісаю. alto. Sorry. Вони не досліджували Ісаю і не звертали свою увагу саме на Спасителя, який спасе від гріха. Los que estamos un poco familiarizados con la Biblia, Ми такі дуже близькі можемо бути з Біблією, que es la palabra de Dios, це Слово Боже. sabemos Ми знаємо, que el Espíritu Santo, Дух Святий, sabemos que el Espíritu Santo no moraba en las personas en el Antiguo Testamento. ми знаємо про те, що раніше Дух Святий не сходив на людей, на серця, які були до Старого La Заповіту. palabra de Dios lo enseña. Solo fue desde que pasó el día de Pentecostés. Дух Святий зійшов тільки тоді, коли відбувся День П'ятидесятниці. Desde ahí fueron todos llenos del Espíritu Santo. З того моменту люди наповнюються Духом Святим. En Juan capítulo 14, el verso desde el 15 al 17, Івана, 14 розділ з 15 по 17-16 вірші. pero en el verso 17 З 17-му. está diciéndole el Señor a sus discípulos que Él mandaría el Espíritu Santo a morar en ellos. Dice, el mundo no lo puede recibir. Да, там написано в 17 вірші, що Ісус говорить, каже, я пошлю вам Духа Утішителя, який буде вас підтримувати. На цей світ він не може його прийняти. Porque no cree ni le conoce. Тому що ні віри, і він не має віри, і він його не може пізнати. Pero dice, pero vosotros le conocéis porque mora en vosotros y estará en vosotros. Але ви його знаєте, тому що він до вас приходить, він вас наповнює і буде завжди на вас. Eso fue después de la transición que hubo del Antiguo Testamento al Nuevo. Це було в той перехід від Старого Заповіту на Новий.
con la muerte y resurrección de nuestro Mesías, Це Salvador. відбулося під час Воскресіння Ісуса Христа. Entonces, ¿cómo es que este hombre, que el Espíritu Santo no moraba en ellos, Як так може бути, що цей чоловік, на якому Дух Святий ще не перебував постійно, pero sí en él? але був з ним? Esa es la diferencia de las multitudes Ось в чому різниця з великими громадами. que hoy domingo van a las iglesias Що ці люди, багато хто приходить в церкви, y en muchas de ellas lo único que van es a pasarse un guri time, un tiempo muy feliz. і більшість з них приходять тільки для того, щоб провести класно час. Pero el Espíritu Santo no mueve los corazones. Але Дух Святий не рухає ці серця. La música y las guitarras eléctricas mueven a todos. Музика і гітари електричні рухають всіх. Pero el Espíritu Santo mueve el corazón para amar, para perdonar, para adorar, para servir, para humillarse. Але Дух Святий рухає серцями людей для того, щоб більше любити, більше смирятися, більше допомагати. Para apartarte del pecado, Щоб відділятися від гріха, para hacer saber que un hombre no puede vivir con una mujer si no son esposos, щоб навчити, що чоловік не може жити y з viceversa, жінкою, porque eso es pecado. не одружившись, або зраджувати. Eso solamente lo hace el movimiento del Espíritu Santo. Це може зробити тільки рух Духа Святого в серці. Pero ese espíritu que mueve los cuerpos Але той дух, який рухає тілами, anima a lo contrario, він розвиває протилежні бажання. porque el ojo ve Тому що око бачить lo que le atrae. те, що приносить. Este hombre era muy distinto. Цей чоловік був зовсім іншим. Continuamos leyendo. Давайте будемо продовжувати. Verso читати. 27. 27 вірш. Dice, y movido por el Espíritu, І він був приведений духом. hagas esta pregunta, hermano, amigo, ¿qué espíritu le movió a venir al culto hoy? Подумайте, дорогі брати і сестри, який дух вас привів сьогодні прийти в церкву? ¿Es porque hay un buen ambiente? Дух, який вас приводить для чудового спілкування, Y debe de haberlo. і так може бути. ¿O es porque no tenía otra cosa que hacer? Або, можливо, ви не мали чим зайнятися, і тому ви вирішили поїхати кудись. ¿O porque es domingo? Або тому, що це просто неділя. Y todo eso no es malo, es bueno. І все це є добре, це не є погано. Pero si usted no vino a este culto, Але якщо ви не прийшли сюди, в цю церкву, movido por el Espíritu de Dios, por el Espíritu Santo, приведений Духом Святим, Духом Божим, usted saldrá igual que vino. ви вийдете такі ж самі, як і прийшли. Y las palabras que está escuchando de este libro sagrado І те слово, яке ви чуєте з цієї Святої Біблії, no le moverán a usted para nada. не буде впливати на вас зовсім. Usted saldrá Ви igual que вийдете, entró. ви вийдете такими, як і зайшли. Y amigo mío, І друже мій, si el Señor se presentara і якщо Бог en прийде, este momento, cuando usted sale para afuera, якщо Бог появиться Igual тоді, que коли ви entró, вийдете, usted continuaría andando, то ви продовжите porque usted no свою sería подорож далі. alzado y llevado con el Señor. Тому що всі ті, які люблять Бога, вони будуть підхоплені Богом, а ви будете йти далі. Porque usted hace lo que leemos en Ezequiel sobre cuando el Señor le dijo, te escucharán como a un cantor profesional. В Єзекіля написано, що відбудеться те, що будуть слухати просто як професійних проповідників, професійних співунів, Que canta muy bonito, які співають дуже красиво, pero no hacen nada de lo que dice. але нічого не роблять з того, що чують. Eso era el pueblo de Israel. Таким був народ ізраїльський. Les gustaba escuchar a Jesús multitudes. Вони раділи слухати Ісуса Христа, тисячі bonito. людей. Так красиво Ісус Predicaba. говорив, так чудово проповідував, Los milagros que hacía, робив чудеса, la popularidad que tenía. його відомість, його Todo el mundo слава. hablaba de él. Всі говорили про нього. ¿Quién no iba a querer seguir a Jesús?
Хто тоді не буде вірити, як він такий класний? Cuando hay una iglesia mega church, una iglesia grande, todo el mundo quiere ir. ¡Wow! Aquí tiene que haber algo bueno. Всі, завжди, коли є величезна церква, всім подобається, всім цікаво, всі туди йдуть. Pero cuando es una iglesia que aunque no sea muy grande, predica la palabra de Dios contra el pecado malvado de este mundo. Але коли церква проповідує про очищення, про освячення, про те, що потрібно боротися з гріхом, мало хто хоче йти туди. Usted no mencione que el fumar es pecado, o la droga es pecado, o el beber bebidas alcohólicas es pecado. Люди, No toque eso. люди не хочуть чути такі речі, що курити – це гріх, пити алкоголь – це гріх, наркотики – це гріх. Que las fiestas que hoy se celebran de la Navidad, el mundo entero religioso es una pura vanidad. І те, що ці свята, які зараз святкуються, це все дурниця. Весь цей світ релігійний, він святкує якісь пустощі. Si ellos predicaran lo que es la verdad, no estarían tan llenas. Якби вони проповідували правду і Слово Боже, то їхні церкви не були б настільки повними. Pero los pastores y iglesias hoy no quieren calidad. Зараз Quieren пастиря і служителя не хочуть якості духовного зростання, хочуть лише кількісного зростання. Y ir a la iglesia, a los cultos, es ir a pasárselo bien. І йти в Todo церкву, está bien. це йти в насолоду, це там, де класно, там, де круто. Y luego les vemos en los bares, І потім ми їх можемо побачити в en барах, las discotecas, на дискотеках, hasta cristianos навіть que християни. saben de la Biblia visitan las discotecas donde son las urnas de Satanás. І навіть християни, які можуть приходити в церкву, потім появляються на дискотеках, там, де є сміття сатанинське. Este sermón no es muy popular. Це місце є не дуже популярне. Y ya no quiero meterme con la playa del pecado. І я не хочу йти проти того пляжа гріха, Donde todas las carnes están puestas ahí hay de cordero, hay de cabra, hay de cerdo, hay de todo. там, де ці різні тіла, і вони там і корови, і кози, що хочете, там витворяють. Déjenme que les diga una cosa. Дайте мені сказати дещо. Mientras que la sangre no brote en su corazón, usted está muerto. Поки кров ще тече в ваших жилах, ви вже мертві. Cuando sabes que la hipocresía llamada cristiana religiosa lleva millones al infierno. Ви повинні знати те, що невірність сімейна, вона веде тисячі і мільйони людей в пекло. Una hermana aquí estaba pasándole un folleto a un sacerdote y se burló del folleto y se burló de la Biblia. Одна сестра із нашої церкви дала запрошення одному священнику, і він посміявся з неї і посміявся з Біблії. De la abundancia del corazón, en Mateo capítulo 15, dijo el Señor Jesús, habla la boca. Написано в Євангелії, що від наповнення в серця говорять уста. Так само і в нього відбулося. Nos entristece. Це дуже засмучує. Nos entristece cuando conoces a una persona por tanto tiempo Нам дуже сумно, коли знаєш людину багато років, que profesa ser cristiano o cristiana яка виглядала як християнин, y no resiste la palabra escrita en la Biblia. і не живе по Слову Божому, яке описано в Біблії. La rebelión se ve hasta en sus huesos. І гріх, видно, навіть проходить навіть до кісток. Incredulidad. Невірність. Sigamos leyendo sobre este hombre. Давайте прочитаємо про цього чоловіка. El verso 27. 27. Movido por el Espíritu, vino al templo. Y cuando los padres del niño Jesús lo trajeron al templo para hacer por él conforme al rito de la ley, él le tomó en sus brazos, bendijo a Dios, diciendo: Ahora, Señor, puedes despedir a tu siervo en paz. Gloria a Dios.
Eso es una persona con paciencia. ¿Cuántos años hacía que este hombre sabía, probablemente desde su niñez, que Dios prometería traer al mundo al Salvador, quien pudiera salvar a Israel de sus pecados? Цей чоловік, він сказав надзвичайні слова. Він чекав визволення народу, потіхи для Ізраїля, навіть, можливо, із дитинства. І ось воно виконалося. Él esperó todos esos años. Він чекав всі ці роки. No sabemos cuál era su edad, Ми не знаємо його вік, pero seguro que andaba de los 80 para arriba. але 100%, що йому було більше, ніж No 80. sabemos de su trabajo, de su vida, sabemos muy poco de él. Ми практично нічого не знаємо ні про його життя, ні про його роботу. Дуже мало. No era una persona conocida, Він не був знайомий нікому. pero el Espíritu Santo, el Espíritu de Dios, estaba sobre él. Amén. Але Дух Святий був на ньому. Y lo bueno hoy tenemos es que nosotros podemos tener el Espíritu Santo continuamente en nosotros. Amén. І що є чудово, це те, що Дух Святий може сьогодні бути на кожному з нас. El venir a los Постійно. cultos no le va a llenar a usted del Espíritu, ni le va. І якщо ми будемо такі проходити в зібрання, це ми так не наповнимося Духом Святим. Mientras que usted no reconozca que usted es un pobre pecador І поки ми не пізнаємо, що ми є простими бідними грішниками, y que usted un día tendrá que dar cuenta al Creador, і поки ми не зустрінемося з Господом, щоб дати отчет, Cristo Jesús, Ісус Христос, mientras que usted no reconozca eso y vaya humildemente a Cristo Jesús, і поки ми це не пізнаємо і не прийдемо смиренно перед Богом, pidiéndole perdón por toda su vida de pecado, просячи пробачення за всі наші гріхи в нашому житті, ¿por qué algunos no van? чому деякі не йдуть? ¿Es que no se creen a lo mejor pecadores? Скоріше всього, що вони не вірять, що вони є грішниками. Pero la Escritura nos dice que todos hemos pecado y estamos destituidos de la gloria de Dios. Ajá. Але Слово Боже каже, що всі ми згрішили і всі ми позбавлені Божої слави. A mí no se salva ni uno, ni el Papa se salva. Тому не спасеться навіть Папа Римський. Porque en el Salmo 51, versículo 5, que ya debemos de saberlo todos de memoria, dice que en pecado fue engendrado y en pecado me concibió en maldad fue engendrado y en pecado me concibió mi madre. В Псалмі 50, який ми маємо знати на пам'ять, написано, що в гріхах я народжений і зачатий в гріху. Todos, Всі ми. todos hemos pecado. Y la paga del pecado es la muerte eterna. І результат цього гріха – це духовна смерть, вічна. No me lo he inventado yo, lo dice el libro sagrado. Це не я придумав, це говорить Слово Боже. ¿Tiene usted este libro sagrado como libro sagrado o simplemente es la Biblia que no tiene más mérito que la palabra? Чи маєте ви це святе Слово Боже як святе Слово, чи, можливо, просто книжка на вашій полочці? ¿Se alimenta de ella? Ви насичуєтесь нею? Su vida Ваше життя, de fe віра se revelará conforme usted se alimenta de esto. вона підпорядковується під те, що написано в Слові Божому. Ahora, Señor, despide a tu siervo en paz conforme a tu palabra, porque han visto mis ojos tu salvación. Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром. Él realmente, Simeón no vio realmente a Jesús en su ministerio. Семен не встиг побачити Ісуса в його служінні, так як він працював, служив. Él era un bebé. Він був лише малюком. Sin embargo, él creyó de todo corazón. Amén. Але не дивлячись на це, Семен повірив від всього свого серця. Le había sido revelado por el Espíritu Santo, por Dios. Тому що він був водіми Духом Святим. Hoy, esta mañana, le está a usted revelando el Espíritu Santo exactamente lo mismo. Ajá.
Сьогодні, в цей ранок, ви є водимі Господом так само, Духом Святим. Ahora, ¿qué va a hacer usted con Jesús? Що ви зараз зробите з Ісусом? Oh, qué bonitas palabras. Які красиві слова. Olvídese Забудьте за це, si son bonitas. якщо вони просто красиві. ¿Usted piense que la muerte le puede atrapar? Ви повинні розуміти, що смерть Cuando повинна menos lo схопити. piense. Смерть хапає саме тоді, коли ви не плануєте. Aquí murió un chico de 13 años. Тут помер 13-літній хлопчик. Nunca había tenido novia. Ніколи в нього не було нареченої. Yo estoy seguro que era virgen. Я 100% знаю, що він був. ¿Sabe usted por qué lo creo? Знаєте, чому я вірю, що він був? Porque cuando la puerta de la iglesia se abría y venía con sus padres al culto, Тому що коли відкривалася церква, він приходив зі своїми батьками. él venía corriendo para sentarse el primero. Він No se завжди quedaba al спішив último. перший. Він не сідав позаду. Hacía lo que las personas cuando van en el autobús, cuando van a un viaje de excursión. Entonces quieren sentar adelante. Він робив це так, як будто він їхав на чудову подорож, так як зазвичай Porque діти забігають в quieren місце. ver todo lo más posible. Він прибігав і хотів побачити Ese найбільше, найкраще. jovencito estaba ahí siempre sentado escuchando con deseo la palabra de Dios. Цей молодий хлопчик сидів завжди ось там і завжди уважно слухав Слово Боже. Todos nosotros podemos tener ese privilegio. Кожен із нас може мати цю привілегію. Si es que el Espíritu Santo mora en usted. Si Якщо no, Дух Святий перебуває у вас, якщо ні, usted saldrá igual que entró. ви вийдете такими ж, як і зайшли. Y el verso 30, 30 porque han вірші. visto mis ojos tu salvación. Amén. Бо побачили мої очі Твоє спасіння. ¿Han visto tus ojos la salvación del Señor? Твої очі побачили спасіння від Seguro que Господа, hay más de uno aquí que puede decir amén. Pero no todos. але, на жаль, не всі. Деякі можуть, деякі не можуть сказати так. Pero usted tiene la oportunidad hoy de ver con sus ojos la salvación personal. Ти маєш можливість побачити спасіння Господнє особисто. Este Jesús, Це le Ісус. dice el hombre, este Simeón, a María y a José, he aquí este está puesto para contradicción, para caída para muchos y para levantamiento de otros en Israel. ¿Qué quiso decir con eso? І сказав Симеон батькам його, що ця дитина це буде муж, який приведе Ізраїль і до падіння, і до спотикання, і буде камнем в спотикання. Caída porque muchos tropezarían en él, Чому como буде падіння? tropiezan en la Biblia. Чому буде падіння? Тому що багато хто буде спотикатися об нього. Para levantamiento para aquellos de nosotros y otros millones Він також прийшов, Ісус Христос прийшов для підняття багатьох, таких як я, як кожен віруючий. que humildemente hemos creído de verdad de corazón. Для тих, які повірили щиро від Господа. El apóstol Pedro, en 1 de Pedro, en el capítulo 2, 1 Петра, 2 розділ, creo que es el verso 6 o 9 por ahí, 6-7 вірші. dice, acercándoos a él piedra viva, Написано, приблизьтесь ви до камня живого, desechada por los hombres, відкинутого мужами, pero preciosa para los que se salvan. але дорогоцінна для тих, які вірять. Para unos, la palabra de Dios y Cristo Jesús es una piedra de tropiezo, Для деяких Слово Боже, Ісус Христос це є камінь спотикання, porque les redarguye тому що вони не готові слухати y його no quieren cambiar su vida і не хочуть поміняти своє життя de pecado. від гріха. Pero para aquellos que humildemente se arrepienten, Але для тих, хто смиренно кається перед Богом, es una bendición. це є благословенням. Dios nos da un futuro. Бог нам дав майбутнє. Tenemos una vida eterna. Маємо життя вічне. No cuando muramos, Не тоді, коли ми sino помремо. ahora. Ми вже маємо це вічне життя. Al recibir a Cristo Jesús en su vida, Прийнявши Ісуса Христа в своєму житті, Él le da vida eterna Він дає життя y вічне le hace
hijo o hija suyo. і він робить своїм сином чи своєю дочкою. Juan capítulo 1, el verso 12. Івана 1, 12. Dice en el 11 que vino a los suyos no le recibieron. В 11 вірші написано, що прийшов до своїх, і свої його не прийняли. Pero en el verso 12 dice, mas aquellos que le recibieron, les dio potestad, les dio el derecho de ser hechos hijos de Dios. Але в 12 написано, але для тих, які прийняли його, він дав привілегію і можливість називатися і бути дітьми Божими. ¿Usted se imagina Ви можете це уявити? tener la certeza que cuando yo muera, no tengo por qué temer? Ви виявляєте, як це класно, коли ти помираєш і не маєш чому боятися. Porque la fe que Dios pone en usted Тому що та es віра, una fe viva, та віра, яку вам дає Бог, вона є віра жива. es una certeza. Це є правдивість, це є правда. Y cuando la muerte llega, І коли прийде смерть, no nos da miedo. ми не будемо боятися. Porque el Señor nos dice en el Salmo 23 que aunque pase por el valle de sombra de muerte, Тому в 22-му псалмі написано, навіть коли я піду долиною смертної тіні, no temeré mal alguno porque Él estará conmigo. не буду боятися злого. Esto Тому es що una ти зі мною. realidad, hermanos. Це є справжність, це є Esto no es життя. religión. Це не релігія. ¿Recuerdan aquellos que fueron en la Inquisición quemados? Згадайте тих, які були спалені інквізицією. Yo sé de ciertas personas Я знаю про que деякі. estando en las llamas Були як смолоскипи, se estaban comunicando con los hermanos que estaban orando por ellos. які спілкувалися і перекликувалися з іншими братами. ¿Recuerdan cuando Daniel fue, los amigos de Daniel, Sadrach, Mesach y Abednego, fueron lanzados al horno de fuego que fue calentado 100 veces más? Пам'ятаєте про Сидраха, Місага і Авденаго, які були кинуті в піч, яка була дуже розпалена? Esos tres hombres, el rey mira en la boca del horno y los ve y le dice a los suyos, dice, pero no echemos al horno 3 hombres. І коли Навуходоносор побачив їх, він сказав для своїх помічників, тож ми ж кинули 3, а чому їх там більше? Ellos le contestaron, sí, mi señor, 3 hombres. Dice, pues yo veo 4 y uno es parecido al hijo de los dioses. Amén. І він каже, якщо ми кинули 3, то чому там 4? Y один dice із el них rey, як син y Божий. están andando y no se queman. І вони ходять там і не горять. ¿Piensa usted que para nosotros es distinto? Розумієте, що для вас це щось інше? Yo estoy seguro, hermanos, que cuando esos cristianos fueron lanzados a los leones en Roma, Я вірю в те, що ці християни, які були кинуті до львів Риму, y les agarraban con esas garras del brazo y los desgarraban, і льви їх хапали за руки, за ноги. yo le aseguro el 100% que ellos no sintieron nada. Я знаю про те, що Бог їх захистив, і вони не відчували стільки болі. Lo mismo que un cristiano que fue quemado en Inglaterra, en Londres. Так як один християнин був спалений в Лондоні. Y cuando estaba ardiendo, ya con la cabeza caída, pensaron que ya estaba con el Señor. Коли була голова спущена, думали, що він вже помер. Pero ellos le habían pedido una señal. Але він просив певного сигналу. Que si el Señor estaba con él en el fuego, que diera 3 palmadas. І він хотів почути від Господа, що якщо Господь буде з ним, то він має почути 3 хлопка. Las llamas ya no se le veían más casi que los huesos. Вже були настільки висока температура, що навіть горіли кістки. Y atado en el poste, І він був прив'язаний до cayó la стовба. cabeza. Впала голова. Y había uno mirando de los hermanos por la ventana. І один із братів дивився через вікно. Y le dijo, dejad de orar porque ya está con el Señor. І сказав, перестаньте плакати, бо він вже з Богом. Entonces ellos se levantan y con lágrimas en los ojos, por supuesto, І вони піднялися з слізьми на очах, miran a verlo. подивилися на нього. ¿Y qué hace este hombre? ¿Quemado? І що робить цей чоловік? Робить 3 хлопка. Dice la historia que se le pegaban las manos y tenía que hacer así, para separarlas. Каже, так як горіли руки, то руки склеювалися. І він 3 рази хлопав, І dio 3 розриваючись. І він 3 розриваючи хлопав руки. Esos hermanos pasaron por la muerte sin sentir dolor en absoluto.
ці брати і сестри, вони страждаючи, вони не переносили біль. Pero me hubiera gustado cómo estaban en los cultos durante el año. Але ми можемо бачити, як люди знаходяться на зібраннях на протязі року. Cuando hubo tan gran persecución que la Iglesia Católica quemó millones y millones, Коли були такі великі переслідування, і католицька церква спалила тисячі і тисячі las мільйонів. iglesias cristianas Церкви християнські. estaban abarrotadas. En España, Церкви християнські в Іспанії були переповнені. incluso cuando Franco vivió, Навіть коли Франко жив, mi esposa fue llevada a una de esas iglesias que se llamaba el Templo de Bautista de Terrassa. а в Ізабель, його дружину, повезли в церкву, No podían entrar por la puerta. в одну церкву, яка була переповнена. La Guardia Civil se lo prohibía. Гвардія Цивіль забороняла збиратися і виходити людям на вулицю. Tenían que entrar por una puerta desde la casa del pastor del jardín por detrás. Поліція закрила двері і приходилося заходити через задню двері, які вели через будинок пастиря. En Barcelona la gente les tenía como herejes. Herejes es como los que van en las sectas. І в Барселоні до християн відносились так, як до змінників віри, тих, хто ламають віру. Сектантів. Pero la iglesia estaba llena de gente fervorosa que creían de corazón. Але церкви були переповнені, наповнені багатьма людьми, які щиро жили в Господа. Los que iban a los cultos sabían que los podía detener la policía. І ті, які йшли в зібрання, вони ризикували, тому що знали, що їх може схопити Pero esa поліція. gente buscaba a Dios Але ці люди шукали y no Бога. les importaba. І це було байдуже для них. Este hombre Simeón tuvo mucha paciencia Цей чоловік por qué? Симеон мав багато терпіння, porque el Espíritu de Dios moraba en él тому що Дух Святий перебував на ньому. y podía esperar hasta el instante antes de morir. І міг чекати навіть до глибокої старості. Confiaría que lo que Dios había dicho y lo que Dios dice en su palabra se cumplirá. І віруючи в те, що Бог виконає своє слово, те, що написано там. ¿Cree usted lo que dice su palabra? Ти віриш в те, що написано в Слові Божому? ¿O rehusas creer, como dice el apóstol Juan en el capítulo 3, el verso 36? El que cree tiene vida eterna, pero el que rehúsa creer no verá la vida, sino que la ira de Dios está sobre él. Ви вірите щиро, чи ви сумніваєтеся? Так написано в Євангелії Івана, що той, хто вірить, той побачить життя вічне, а той, хто сумнівається, буде покараний. Con nuestros rostros inclinados, З нашим похиленим лицем. ¿qué vas a hacer con Jesús? Що ви зробите з Ісусом? Hoy puedes venir a Él Сьогодні можете прийти до Нього. y hoy puedes ver la salvación como la vio Simeón. І сьогодні можете побачити те спасіння, яке побачив Симеон. Puedes ver la salvación en tu propia vida Можете бачити спасіння в вашому особистому житті. al aceptarle como tu Salvador. Прийняти як особистого Спасителя. Esto no es religión. Це не релігія. Esto es lo que la palabra de Dios nos dice. Y todo lo que nos dice la palabra de Dios se cumplirá. Так як написано в Слові Божому, що все, що написано в Слові Боже, все виконається. No dejes que el diablo te quite la bendición más grande del universo, Не дозвольте, щоб сатана забрав у вас найбільше благословіння в світі, que es la vida eterna. що є вічним життям. Confía en Él, acércate a Él hoy. Повірте в нього, довіртеся йому, приблизьтесь до нього. Tendrás vida eterna en el reino de los cielos. І будеш мати вічне життя в Царстві Божому. Oh Dios y Padre Santo, doblamos nuestra rodilla delante de ti. Queremos más de ti, Señor. Queremos más. Queremos más del Espíritu Santo. Queremos que llenes todo nuestro corazón, Señor. Queremos que llenes todos nuestros pensamientos, acciones de nuestra vida.
los que somos tuyos, Señor, queremos ser más santos. Tú nos dices que sigamos la paz con todos y la santidad. Oh Señor, ayúdanos a buscar la santidad, sin la cual nadie verá al Señor. Sed santos, dice Pedro. Palabras del Señor Jesús, sed santos porque yo soy santo. Toca no solamente nuestros corazones de los que te seguimos, Señor, sino los de aquellos que están hoy escuchando tu palabra. Oh Señor, sé propicio a nosotros, pecadores. Ayúdale a crecer, ayúdale a creer a aquellos que necesitan la fe en ti. Te lo pedimos en el nombre precioso de Cristo Jesús. Amén. Амінь.